Молодь закликає тернополян допомогти сиротам. Для тих, кому не шкода подарувати дітям, позбавленим батьківського піклування, іграшки, одяг та канцтовари, представники громадської організації «Файне місто» організували благодійну акцію. Перший збір необхідних речей для вихованців дитбудинків відбувся 6 жовтня, другий – 11 листопада. Наступного разу долучитись до акції бажаючі зможуть 8 грудня. Під час цього збору речей ми стикнулися з однією такою проблемою. Це проблема була транспортування цих речей. Нам потрібно було знайти бус, щоб перевозити ці речі, відповідно машину для розвозки цих речей по дитячих будинках. На даний час ми з цією проблемою стикаємося і досі, адже постійно потрібно мати транспорт, щоб транспортувати ці речі. Але надіємося на допомогу тих людей, які можуть нам допомогти, які небайдужими будуть, які там нададуть свій, можливо, транспорт або якось допоможуть в цьому. Окрім благодійного збору речей для дітей-сиріт, молоді активісти пожертвують гроші. Для цього 15 листопада близько сотні студентів запустять у небо нічні ліхтарики. Гроші, вилучені з їх продажу, віддадуть на потреби дитбудинків. Запуск ліхтариків буде відбуватися 15 листопада, в четвер, о 18 годині, набережна Тернопільського ставу. Плануємо зібрати близько 100 молодих активістів, які прийдуть і запустять ліхтарики в небо на допомогу якраз цьому проєкту. Долучитись до збору коштів можуть усі небайдужі, адже дитячим будинкам потрібно чимало – від підгузників до солодощів та канцтоварів.